Цей сквер було відкрито наприкінці минулого року за проектом «Громадський бюджет». Дата 2 квітня була обрана не випадково. Організатори планували довести сквер до ладу і цим долучитись до загальноміського флешмобу в підтримку людей із аутизмом. Сьогодні всі члени нашої організації будуть з голубими лентами, для того, щоб ще раз звернути увагу горожан на те, що є такий питання. Є люди, які особливі, вони повинні мати можливість жити в нашому обществі так же комфортно, як всі інші. Щодо цього скверу в соцмережах лунали критичні зауваження. Коментуючи їх, організатори кажуть, благоустрій міста залежить також від самих мешканців. І не лише у підтриманні чистоти, а й в обладнанні місць для відпочинку. Іскати якісь недостатки, недочети, це утрірувати і на цьому намагатися собі зробити рекламу і піар – це путь в нікуди. І якщо спільнота самостійно буде брати на себе відповідальність за те місце, де вони живуть, і будуть ремонтувати дорожки свої, ремонтувати свої лавочки, ухажувати, садити дерев'я, цвіти і превращати своє місце обитання в прекрасні місця, звісно, зміниться їх життя. Подальші плани благоустрою залежать від пропозицій жителів мікрорайону. Сьогодні ми відкриваємо і продовжуємо заходи щодо благоустрою спортивно-паркової зони мікрорайону Гірницький. Постійно проявляють певну ініціативу мешканці міста, надають свої пропозиції. І я думаю, що це буде спільним проєктом і мешканців, і громадської організації, звичайно ж, міста. Щодо ті пропозиції, які будуть надходити, звичайно ж, будемо до них прислухатися і влаштовувати даний сквер. До того ж, побажання і пропозиції у громадян були вже готові. Щоб довели вже до ума ландшафтний дизайн, залишається питання відкритим, хто далі за цим об'єктом буде закріплений, хто буде тут вибирати урни. І, звісно ж, хотілося б, щоб було освітлення. Озброївшись граблями і лопатами, дорослі та малі мешканці спільними зусиллями створювали своє місце відпочинку. Моя сім'я з удовольствием проголосувала за проєкт. Треба десь гуляти, там треба дихати. А хто, якщо не ми, жильці, будемо тут допомагати і трудитися. Того дня було прибрано територію скверу і висаджено близько 70 дерев. Їх прикрасили символічними стрічками. Яна Богославська, Андрій Абрамов. Програма «Цей день».